Це Мілана, їй 1 рік і 4 місяці. Дівчинку привела на вакцинацію мати Наталя Мудра. Жінка розповідає, сьогодні доньці роблять щеплення другою дозою вакцини від поліомієліту. Вакцинацію не зробили вчасно, каже Наталя, бо дівчинка мала проблеми зі здоров'ям. Це не плано. Ми трошки пропустили. У нас були проблеми з сердечком. Ми закривалися поточкою, тому ми трошки пропустили, але зараз ми нас доганяємо. Наталя Мудра, мати 3 дітей, розповідає, усім намагалась робити щеплення за календарем. Жінка каже, доньці Мілані спеціально замовляла комплексну вакцину від дифтерії, правця, поліомієліту. Ми замовляли в аптеці, привозиться з аптеки одразу під час прививки, тому що зберігається тільки в холодильнику, перевозиться в сумці холодильник. Дітей від поліомієліту вакцинують у межах всеукраїнської кампанії з імунізації від цієї хвороби, каже директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 у місті Хмельницькому Світлана Оленкевич. За її словами, проводять кампанію через спалах хвороби в Україні. Поліомієліт – вірусна хвороба, викликається поліовірусом. Заразитися можна через брудні руки, їжу, забруднену воду, вражає нервову систему і як ускладнення можуть виникати паралічі. Найбільш вразливі – це оцей контингент, який ми зараз охоплюємо, це від 6 місяців до 6 років. Вакцинують дітей безкоштовною вакциною французького виробництва, каже Світлана Оленкевич. За її словами, препарату є в достатній кількості. Його зберігають у холодильнику. Один флакон містить 10 доз. У холодильнику зберігається різні види вакцин при температурі плюс 2, плюс 8 градусів Цельсія. Першу і другу дозу отримують віці 2-4 місяці. Якщо ви з якоїсь причини протермінували, це не страшно, можна в будь-який момент дощепитися. Це інактивована ін'єкційна вакцина. Світлана Оленкевич розповідає, перед вакцинацією медсестра перевіряє запис педіатра у медичній карті про стан здоров'я дитини. Постійних протипоказів проти вакцинації не існує. Є тимчасові протипокази, якщо, наприклад, дитина хвора на якесь гостре захворювання, ГРВІ, то лікар вирішує, наскільки можна відтермінувати щеплення. Вакцина, яка є в області, не комплексна. Вона забезпечує захист від однієї хвороби – поліомієліту, розповідає директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Олександр Завроцький. За його словами, препарату є в достатній кількості. Хмельниччина входить в 5 областей, де стартувала доволі таки активно по вакцинації. У нас 11% діточок, які підлягають вакцинації, вже вакциновані. Як розповів Олександр Завроцький, дітей, які не отримали вчасно щеплення від поліомієліту, в області 4 тисячі. Першу дозу не отримали 2600, да, а другу дозу вона отримала, ну, виходить, 1400. Зараз основний напрямок – це вакцинація дітей, які не отримали вакцинацію в 2 і в 4 місяці. Надалі вакцинація дітей від поліомієліту буде продовжуватися, розповідає Світлана Оленкевич. В березні планують охопити тих, хто не отримав 3-ю дозу. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.